Серед тих, що прийшли вшанувати пам'ять загиблих у російсько-українській війні – пані Віра, мати загиблого героя. Жінка не стримує сліз, бо досі не може повірити, що її сина вже немає серед живих. З розповідей вояків Віра дізналася подробиці трагічної загибелі сина в Іловайську. Стріляли по них, не дивились, не жаліли нікого. Він організував всю техніку, машини, людей. Боєприпаси, а сам останню хвилину йшов. Подібна доля спіткала багатьох українських бійців, захисників української землі. Ті, кому пощастило повернутися із зони бойових дій живими, сьогодні оплакують загиблих побратимів. Серед них – Василь. Його не відправили в Іловайське пекло лише тому, каже чоловік, що він тоді ще проходив навчання. Але кілька його товаришів якраз завершили навчання і тому воювали на передовій. Мало кому вдалося повернутись. Не можу сказати, що я жалію, що не поїхав, бо це буде брехня. Тобто, з одної сторони, є такий жаль, що ми були не разом, а з іншої сторони, є якась подяка, можливо, Богу, що врятував, можливо, від таких подій, тому що це було спланований котел, і я буду казати це завжди, що це було спеціально, щоб відібрати кращих з нас і залишити там. Ветеран російсько-української війни Назар каже, сьогодні надзвичайно важливо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну, та підтримувати їхні сім'ї. А саме більше болюче, що з нашого батальйону загинуло багато хлопців. І з нашого міста загинули не тільки собі військовослужбовці, а в тому числі і наші друзі. Саме важливіше на даний момент – це дати підтримку сім'ї і ніколи не забувати наших пацанів. Завжди сприяти, допомагати як батькам, так і родичам. Подібні заходи і шанування пам'яті загиблих бійців відбулись в різних куточках області. У Галичі, наприклад, згадували усіх бійців за незалежність України. Від вояків УПА до ветеранів війни на Сході. Там організували пам'ятну ходу, до якої долучилися солдати та цивільні, що пройшли вулицями міста, вигукуючи патріотичні гасла.